З нами на прямому відеозв'язку лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, наші вітання. Вітаю. Якщо ми говоримо так про готовність і про фактичну вже боротьбу нашої системи охорони здоров'я з цією коронавірусною інфекцією і тими заявами, які роблять представники Міністерства охорони здоров'я, от на вашу думку, наразі ми підійшли готовими до ситуації і показуємо ефективну боротьбу з коронавірусом? І якщо ні, то де є прогалини? Та я думаю, що це ж очевидно. Ну як можна бути готовими, коли медичної системи в Україні немає? Якщо в тебе немає грошей, нікому ти не треба. Вон почитайте, про що пишуть люди, які зараз лікуються від коронавірусу. Кожний день треба тисячі тратити на придбання ліків. Подивіться заяви медичних працівників, які не мають ні засобів захисту, ні масок, ні халатів, нічого на світі. Тому що мародери за січень-лютий десятки мільйонів захисних засобів, уряд Гончарука сприяв цьому мародерству, вивезли з України в Китай, а потім ми в Китай заробили самі мільярди, а потім ми в Китай посилаємо військові літаки, щоб привезти маски, які самі туди ж і продали, за копійки вивезши із України. Тому насправді сьогодні надзвичайно важливо самому дотримуватися всіх цих заходів, щоб просто, не дай Бог, не захворіти, щоб люди не хворіли і менше буде тоді навантаження на медицину. Вони не можуть справитися з тим, що є. Вон мені мама розказувала історію, як двічі дзвонила у племінниці, піднялась температура до 39 і швидка не виїжджала, бо розказують, мовляв, це не смертельний випадок. Тобто виявляється, що швидка виїжджає тільки тоді, коли людина вже при смерті. А для чого тоді та швидка? І таких фактів маса по Україні. Тому з одної сторони відзначаємо героїзм медичних працівників, які щодня ризикують своїм життям, рятуючи хворих. А з іншої сторони бачимо, що із копійчаними зарплатами, копійчаним фінансуванням медицини вона не може бути готова. Криза, пандемії, вони приходять несподівано. Їх же не чекають. Як осінь чи зиму, коли ти знаєш, що вона по календарю прийде. І якраз у цих кризових ситуаціях і виявляється, яка найкраща медична система у світі. От я вважаю, що для нас, для продовження медичної реформи в Україні після подолання пандемії, не зараз, тому що зараз із 1 квітня новий етап медичної реформи, який фактично позбавляє доступ українців до медичних послуг. Тому оцю так звану медичну реформу доктора смерті Уляну Супрун треба зупинити. І не треба взагалі вигадувати велосипеди, експериментувати, яка в Україні треба медична реформа, якою має бути медична система. Треба брати найкращі зразки. Хто сьогодні демонструє найнижчий рівень смертності від коронавірусу? Німеччина. От вам і відповідь на питання. За чиїм зразком в Україні треба робити медичну реформу? За прикладом Німеччини. Захворюваність велика, але смертність найнижча. За рахунок профілактики, за рахунок лікування, за рахунок високих зарплат медичних працівників німців. От яку галузі так само мали усі для цього можливості допомагати і лікувати хворим, і зменшувати смертність. Слухайте, тим не менше, пане Олеже, від двох вже міністрів ми почули, що будуть продовжувати оцю реформу Уляни Супрун, про яку ви згадали, від попереднього міністра, так, і від нинішнього. Тому не знаємо, як буде далі. І цифри, які ми почули від міністра Степанова, це він сказав про 10-12 тисяч хворих, це максимум, який може витримати українська медицина на сьогодні. Що з цими цифрами нам робити? Владі що робити українцям? Бо розуміємо, що 10-12 тисяч хворих – це не так вже й багато. Що буде із українською медициною у випадку продовження медичної реформи імені Супрун, попитайте у лікарів. Це приведе до закриття лікарняних закладів, особливо на районному рівні, у містах, і позбавлення українців можливості отримувати медичні послуги. Тому що кожна лікарня, відповідно до другого етапу медичної реформи, переходить на самофінансування, встановлюють самі прескурант на свої послуги. І ні одна людина не може отримати медичну послугу, перш ніж не заплати за неї. А зважаючи на те, що сьогодні мільйони людей, вони втратили роботу, вони втратили дохід, але хвороби їхні, багато людей хворіють, і хвороби нікуди не ділись. Робота втрачена, дохід втрачений, а хвороба як була, так і є. І ми говоримо про коронавірус, але багато людей потребують онкологічної операції, тому що в них онкологія, хіміотерапії, якісь хірургічні втручання через інші важкі захворювання. І за все це, відповідно,
до другого етапу медичної реформи треба платити з власної кишені. Питання, а де йому взяти гроші? Коли у них сьогодні немає ні доходів, ні можливості платити. Тому я вважаю, що в нинішніх умовах треба припинити експериментувати над життям і здоров'ям українців. Досить. Якщо велика європейська країна і міністр охорони здоров'я розказує, що наша медицина не витягне 10 тисяч хворих, так я нагадаю, у нас 43 мільйони українців. І в кожного з них, дай Бог, щоб ніхто не хворів, але в кожного з них можуть бути проблеми. Виходить так, тоді всім іншим мільйонам немає куди звернутися за цією допомогою. Тому потрібно негайно внести зміни до бюджету і сформувати пріоритетні напрямки фінансування на нинішній час. Це питання оборони і безпеки. Подивіться повідомлення, які йдуть із-за кордону, з Росії. Міністр оборони Росії заявив, що на кордоні з Росією формуються дві нові дивізії і ще одна бригада швидкого реагування. Це означає, що Росія нарощує військові потужності біля українського кордону. Тому у нас проблема не лише коронавірус, а російської агресії. І ми не можемо допустити, щоб українська армія залишилась без харчування, без озброєння, без соціального забезпечення і без заробітних плат для працівників, для військовослужбовців, які за контрактом оберігають наш спокій. Другий безумовний пріоритет – це медичне забезпечення медичних працівників, протидія коронавірусу. І третій напрямок – це виконання державою соціальних зобов'язань. Не може бути такого, що під приводом боротьби, під приводом коронавірусу припиняються виплати пенсій, допомог усіляких по безробіттю, соціальних допомог по народженню дитини і так далі, і так далі. Навпаки, держава має сконцентрувати, зважаючи на невиконання бюджету за останній квартал, падіння доходів по митницю, зупинення маси підприємств, наслідок, я вважаю, і не зовсім правильної політики нинішньої влади, коли вони разом із боротьбою з коронавірусом фактично вбивають українську економіку, українських виробників. А потім розказують, що ми колись там відновимо її. Нічого відновлювати буде, якщо зараз наступить виробнича криза. Переді мною виступала заступник голови Нацбанку Рожкова, розказує про те, що золотовалютні резерви 25 мільярдів гривень. Згадайте, коли пішла паніка, 2 мільярди доларів потратили за тиждень на підтримання курсу гривні. А якщо, не дай Бог, буде виробнича криза, зупиняться підприємства, ніяких золотовалютних резервів Нацбанку не вистачить разом із кредитами МВФ для того, щоб зупинити цю кризу. Тому влада повинна, борючись із коронавірусом, в жодному випадку не вбивати економіку, а навпаки давати максимальні стимули для національного виробників, для малого, для середнього бізнесу, для великого бізнесу, щоб всі працювали. Головна умова – дотримання всіх заходів безпеки, але збереження робочих місць і збереження зарплат робочих людей. От, пане Олеже, стосовно кризи, так, те, про що ви зараз говорили, ще один момент, який, я думаю, може хвилювати кожного з нас, ну, торкнеться, принаймні, кожного, суто теоретично, зараз роз'яснюю, Україна може зіткнутися з величезними проблемами, яких не знала з часів Голодомору та Другої світової війни, якщо провалить посівну кампанію. Про це заявили в Українському клубі аграрного бізнесу. За словами голови цього клубу, проведення весняних робіт ускладнюється через карантин. Тож аграрії сформулювали побажання до уряду, щоб не допустити зриву посівної. Агробізнес закликав уряд не обмежувати перевезення техніки та людей під час посівної, не обмежувати експорт, дати можливість забезпечити необхідні матеріально-технічні ресурси, зокрема добрива та насіння з різних регіонів України. До закінчення травня аграріям треба провести посівну, а не відволікатися на різні контролюючі органи. Ну і ми так розуміємо, поки що час ще є. Ну, до цього так, кінцевого моменту, коли посівна може бути зірвана, а скільки цього часу у нас ще залишається? Тижні, місяць, можливо? Роз'ясніть. Як людина, яка вийшла із села, я вам скажу, що часу насправді немає. Тому що зараз якраз самий розпал посівної кампанії. І погана була зима, мало було опадів, мало вологи у ґрунті. І це означає, що фахівці прогнозують, що врожай буде менший нинішнього року порівняно із попереднім роком від 10 до 30%. А зважаючи на економічну кризу, на відсутність кредитування для сільгоспвиробників, коли в людей немає обігових коштів закупити –
сільгоспінвентар, сільськопосівну матеріал, хімдобрива, диспаливо і так далі, так далі. Це взагалі катастрофа. Тому уряд повинен зараз сконцентрувати свої зусилля на забезпеченні посівної кампанії. Я вважаю, що має бути негайно проведена хоча б нарада в уряді чи засідання уряду про хід посівної кампанії, заслухати із областей інформацію від реальних сільгоспвиробників і негайно дати доступні кредитні ресурси для сільгоспвиробників і забезпечити посівним матеріалом. Є ж приказка, що посієш, та й пожнеш. Якщо зараз успішно не відсіється, якщо прогавити час, якщо не провести успішно посівну, осінню буде хліб дорожчий, тому що буде його дефіцит. Крім того, я вважаю, що уряд повинен заборонити вивезення з України продукції, зокрема зерна. Вони минулого тижня прийняли рішення заборонити гречку вивозити, зерно заборонити вивозити так само. Зараз уже хліб подорожчав на 10-15%. Далі будуть зерно більше вивозити, менший буде врожай, і це означає, що буде дефіцит зернових і зростання вартості хлібобулочних виробів. Зараз навпаки треба закупити зерно, потратити гроші, закупити зерно врожаю минулого року у Держрезерв для того, щоб потім здійснювати інтервенції і щоб не було дефіциту хлібобулочних виробів і щоб не було зростання ціни. Тому що від зростання ціни на хлібобулочні вироби у першу чергу страждають найменш захищені категорії українців. Ті ж самі пенсіонери, безробітні, багатодітні і так далі. Це пане Олеже, а дозвольте я, будь ласка, уточню. Тому що ви кажете взагалі не вивозити, бо обмеження встановили, скільки ще мільйонів, здається, 2 мільйони тонн ще можна продати за кордон, але взагалі це не погрешся. Продавати за кордон зерно, але ж це надходження в аграріїв. Як, залишити все в себе? Минулого року був врожай майже 70 мільйонів тонн зернових. Із них понад 40 мільйонів тонн зернових вже продали за кордон. А Україна повинна в першу чергу забезпечити свою продовольчу безпеку, а не використовувати нас як сировинну колонію для того, щоб ми забезпечували продовольчу безпеку інших країн, а самі потім, як ті ж маски, які продали в Китаї, а потім втридорога купуємо назад, от сьогодні задарма вивозять з України зерно, а потім ми втридорога будемо купувати закордонний хліб і закордонне борошно. Тому в першу чергу треба думати про національні інтереси, про забезпечення українців хлібобулочними виробами і щоб були доступні ціни. І продавати треба не зерно, а продукцію переробки за кордон. Завозити обладнання нехай ставлять ті, хто хоче нашого зерна. Переробляти тут в українських селах нам борошно на хлібобулочні вироби і заробляти значно більше. Тому що зерно коштує дешево, а продукція із зерна виготовлена в Україні. Це ж заробітки для аграріїв, для наших українських. А сьогодні Україна як сировинна колонія, коли все вивозять на світі, а ми потім беремо кредити, щоб купити те саме зерно втридорога. Тому треба дбати виключно про власні інтереси, так як це робить кожна країна. Припиніть слухати розмови про вільний ринок. Епідемія коронавірусу показала, немає вільного ринку. Коли прийшла епідемія, всі країни закрились, захлопнулися кракушки, і кожен дбає виключно про себе. А ми продовжуємо віддавати, купуючи імпортні товари, знищуючи робочі місця тут в Україні, виводячи валюту з України. Ні одна держава, яка дбає про власні інтереси і про свій економічний розвиток, так не думає. Он, подивіться, президент Трамп 27 березня підписав закон, який передбачає надання допомоги американській економіці на суму 2 трильйони доларів, які постраждали від пандемії підприємства. Зокрема, позики для бізнесу, для фінансування зарплати, іпотеки, орендної плати, комунальних платежів, позики, які спрямовані на оплату зарплати працівникам, після 8 тижнів з дати отримання цієї позики будуть пробачені, їх навіть не треба буде повертати. Позики надаються на пільгових умовах під 0,5% річних. Оце і є підтримка для бізнесу. Чи італійська Рада міністрів прийняла закон, який дає державні гарантії
для отримання кредитів підприємств у банках, переносить сроки оплати відсотків та тіла кредита, захищає компанії від відкриття банкрутства і процедур, заснованих на стані неспроможності, які виникли у стані надзвичайної ситуації. Кожна країна захищає свій бізнес, щоб він працював, щоб він зберігав робочі місця і платив заробітні плати. А в нас відправили мільйони людей на карантин, люди втратили роботу, втратили дохід і кажуть, сидіть у чотирьох стінах. Навпаки, відкрити садові центри, нехай люди купують, садять посівний матеріал. Кожен клочок землі в Україні мають обробляти. Зрозуміло, що з дотриманням всіх цих заходів безпеки, але не повинно бути залишено без обробітку ні одного гектара землі, щоб повністю забезпечити продовольчу безпеку і щоб собі було і за кордон продати, і валюту заробити. Оце правильна буде кампанія. Так, ви знаєте, одразу тут купа відгуків на ваші слова. Я просто коротко зацитую. От жінка пише: на моєму полі пшениця, купити хімії немає. Ми на карантині, солярки немає і ніякої допомоги. Ну, це те, про що ви говорили. А далі давайте поговоримо про допомогу, власне. Ви сказали, як приклад, там, що у Сполучених Штатах, як допомагає держава. Але от у нас шахтарі попросили про допомогу президента та уряд. Відеозвернення записали працівники кількох копалень з Донеччини. Кажуть, країна купує російське світло і відмовляється від власного вугілля. А так нищить свою енергетику. У зверненні шахтарі розказали, що буде з шахтарськими містами і з усією Україною, якщо копальні перестануть працювати. Нужна підтримка лав. Потому что если мы посадим все наши лавы, нам нужно будет сгребаться нашим простым людям месяцами. Поэтому просим решительно принять правильное и умное решение. Если вовремя не поддержать наши шахты, жизнеспособность, они просто, вот это все умрет. Умрет шахта, умрет город, умрут наши посылки. Пане Олеже, чи почують все ж таки наших шахтарів, і чи є у держави зараз, враховуючи епідемію, враховуючи те, ну, які витрати будуть, щоб допомогти всім, все ж таки змога допомогти і шахтарям? В даному випадку шахтарі навіть не просять допомогти, а шахтарі просять одного, щоб їхня праця цінилась. Щоб українська держава, українська влада не купувала російське вугілля. Коли Україна має своє вугілля і має забезпечувати робочі місця для наших громадян. Політика, яка зараз проводиться в енергетичній галузі, починаючи з минулого року, останні півроку, це злочин по відношенню до українських шахтарів і енергетиків. Я читаю сьогоднішню заяву за заступника голови профспілки працівників атомної енергетики і промисловості України Олексій Ліч. Він повідомив, що долги перед Енергоатом, це державна національна компанія, за вироблену електроенергію привели до виникнення наступних фінансових проблем. Затримки з виплатою зарплати, заборгованості по виплаті податків і процентів по кредитах, затримка оплати придбання свіжого ядерного палива. Аналогічно в стані фактично банкрутства, крім державної компанії Енергоатом, перебуває Укргідро Енерго, державна компанія «Центренерго». Буквально тиждень тому зупинилося вугільне об'єднання «Добропілля вугілля». Кілька днів тому зупинилась державна шахта «Південно-Донбаска-1». Багато шахт в Україні і шахтарів не отримують зарплати. Все це наслідки злочинної політики, коли в жовтні минулого року фактично злочинці, які сьогодні керують енергетичною системою країни, запустили в Україну російську і білоруську електрику, фактично знищуючи національне виробництво. Їхня політика зрозуміла. Довести до банкрутства державні і приватні енергогенеруючі компанії і потім за копійки їх приватизувати. Але політика держави, політика уряду, як минулого, так і до цього є питання, чиї інтереси вони захищають. Якщо вони дбають, а вони зобов'язані дбати про національні інтереси України, про робочі місця для українців, вони повинні прийняти рішення і заборонити купівлю російської, білоруської електрики і вугілля. Вони зобов'язані створювати робочі місця для наших людей. Оцей злочин, який відбувається зараз із закриттям шахт, із банкрутством державних і
приватних компаній. Цей злочин роблять конкретні люди. Ми знаємо їхні імена. І за цей злочин прийде час відповідати. Будь-яка держава захищає свої робочі місця, свій ринок, свої виробничі потужності. У нас до влади в країні, до керівництва енергетикою прийшли люди, які захищають інтереси Росії, знищуючи енергетичну фактично систему України, а значить енергонезалежність України. Плати за це кожної українці з власної кишені через високі тарифи за комуналку, через космічні платіжки. Тому що ми купуємо імпорт замість того, щоб сплатити своїм людям, створювати робочі місця. Спочатку уряд і влада виганяють українців за кордон у пошуках кращої долі, потім ходять, набираються кредитів. Тому припинити цю злочинну політику – це завдання номер один для нинішньої влади, якщо вони хочуть справді відродити економіку. Неможливо відроджувати економіку, коли кошти українських платників податків йдуть на фінансування наших конкурентів у Росії чи в будь-якій іншій країні. Кошти українців повинні працювати на українську економіку, на робочі місця українських людей. Купуй українське, плати українцям. Такий має бути програма сьогоднішньої влади, якщо вони здатні бути українською владою. Трамп, до речі, я вже наводив вам приклад, на 2 трильйони доларів допомога, але й головна умова. Усі товари за кошти американських платників податків купуються виключно ті, які вироблені в Україні. І продукція гірничо-металургійного комплексу, і військово-промислового комплексу, і енергетики. Ми пропонуємо і вимагаємо від влади робити те саме. 3 роки тому наша команда Радикальної партії написала, підготувала закон «Купуй українське, плати українцям», де пріоритет для тих товарів, які виготовлені в Україні, руками українських робітників. Ми звертаємось до влади невідкладно прийняти цей закон, і це буде один із антикризових заходів, який увільє мінімум 400 мільярдів гривень у виробничі потужності наші тут в Україні і відновить внутрішній ринок. Зважаючи на те, що зовнішні ринки лежать, сьогодні ключове завдання – це збереження робочих місць через відновлення внутрішнього ринку, масштабні інфраструктурні проекти всередині країни і збереження робочих місць для українців, а не для наших конкурентів. Ви знаєте, пане Олеже, а от цікаво, як швидко народні депутати все ж таки змогли взятися за той законопроект, про який ви згадали, який готували. Тому що народні депутати просто от зараз подали більше 16 тисяч правок до законопроекту про банки. Це попри те, що час підготовки документа до другого читання ще й скоротили, друзі. Згідно із законопроектом, якщо банк вивели з ринку незаконно, націоналізацію не можна скасувати і повернути фінансову установу власнику. Збитки можна буде відшкодовувати лише грошима. Хто подав найбільше поправок? Давайте подивимося. Найбільше правок подав народний депутат Антон Поляков, якого у листопаді виключили з фракції «Слуга народу». Він вніс 6033 поправки. Голова партії «За майбутнє» Віктор Бондар подав 1911 правок до законопроекту про банки. Решта ініціатив – від представників партії «Слуга народу». Відтак Дмитро Чорний запропонував 1781 поправку. Ольга Василевська-Смаглюк внесла 1689 поправок. Олег Дунда подав 1656 поправок. Сергій Демченко подав 1463 поправки. Олександр Дубінський запропонував до розгляду 1199 поправок. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, з нами на прямому відеозв'язку. Пане Олеже, ну от як бачимо, так переважна більшість тих депутатів, які подали просто величезну кількість правок, вони саме від «Слуги народу». Це, знову ж таки, внутрішнє протистояння, так, лобі певних осіб намагається якомога сильніше відтягнути голосування у другому читанні цього законопроекту. Взагалі, ви бачите, парадоксальна ситуація. Президент просить невідкладно прийняти цей закон, бо це одна із вимог Міжнародного валютного фонду для отримання кредиту. Уряд просить прийняти, а президентська фракція робить все, щоб цей закон не був прийнятий не ближче рік. Тому що розглянув 16 тисяч правок, це треба півроку, якщо не більше роботи. Тобто фракцію «Слуга народу» треба перейменувати у фракцію «Слуги олігархів чи дияволів», які вкрали 6 мільярдів доларів із привату і не хочуть їх повертати.
сказати. Оці подання поправок переслідують одну мету – завалити закон і не вернути вкрадені в українців 6 мільярдів доларів. Нагадаю, ми просимо кредит у Міжнародного валютного фонду 5 мільярдів, а з одного привату вкрали 6 мільярдів і українська влада доларів. А українська влада нічого не робить, щоб вернути ці гроші. Тому це найбільший обман в історії України, коли йшли на вибори, розказуючи, що слуги народу, а сьогодні обслуговують інтереси олігархів для того, щоб не вернути вкрадені українцям гроші. Замість того, щоб навпаки витрусити ці вкрадені гроші, з-під землі їх знайти, принести до бюджету на фінансування медицини, на фінансування армії, на фінансування підвищення пенсій, то вони беруть, захищають тих, хто вкрав ці гроші, і роблять усе для того, щоб ті, хто вкрав, не понесли відповідальності і не вернули ці гроші. Українці повинні робити висновки, як обдурили фактично на виборах, коли розказували одне про захист людей, а сьогодні захищають олігархів. Такого не було в історії парламентаризму, щоб увесь парламент служив одному олігарху. А нам розказували, що це слуги народу. А виявило, що це слуги диявола, які обслуговують, працюють проти народу. Тому я вважаю, що цей закон має бути невідкладно прийнятий і зробити, я вимагаю від антикорупційних органів, зробити все, щоб вернути вкрадені гроші і з привату, і з інших банків. Тому що на стабілізаційний фонд, на допомогу по боротьбі з коронавірусом уряд передбачає всього 90 мільярдів гривень, а вкрадені десятки мільярдів доларів, які б могли служити на відновлення української економіки. Тому сьогодні ключове завдання. Коли розказують про боротьбу з корупцією, треба починати її з тих, хто афілійований з владою. Тому що ті, хто причетні до влади, вони вкрали і ні за що не відповідають. А нам імітують боротьбу з корупцією, ганяючись там за 100 доларів, хтось десь взятки взяв. Мільярди вкрали, і ніхто не вернув до сих пір. Тому реальна боротьба з корупцією буде, коли буде прийнято закон, коли будуть повернені вкрадені мільярди із банків, які виведені, коли будуть притягнуті до відповідальності ті, хто знищує українську енергетику, ті, хто дерибанить землю українську під час чуми. От тоді буде реально, люди побачать, що є боротьба з корупцією. І ключове завдання, ще раз наголошую, не вбити українську економіку. Сьогодні надзвичайно важко людям. Вони сидять без роботи і без зарплати. Так, уряд, пане Олеже, почули, це обговорили. Я перепрошую, в нас дуже мало часу лишається. Ще важливіша тема, важлива дуже, це міжнародне питання і це, ну, дійсно українська трагедія, яка сталася. Отже, негайного пояснення від Ірану через заяву члена національного парламенту щодо збиття українського літака очікує офіційний Київ. Напередодні Хасан Нурузі заявив, що іранські військові, збивши Боїнг, добре виконали свою роботу. За його словами, літак рухався дуже підозріло. Ми очікуємо негайного пояснення від Ірану з приводу цієї плачевної заяви. Це показує повну неповагу до людських життів. Десятки сімей з Ірану, України, Канади, Швеції, Великої Британії та Афганістану втратили своїх близьких у результаті нападу на беззахисний цивільний літак. Іранська сторона спростувала заяву депутата Хасана Нурузі. Про це заявив посол України в Ірані Сергій Бурделяк. За його словами, одразу після появи інтерв'ю парламентаря, Міністерство закордонних справ України намагалося зв'язатися з паном Нурузі. Утім, у його офісі відповіли, що він перебуває на самоізоляції. Після того дипломати мали розмови з начальником територіального управління МЗС Ірану та заступником секретаря Вищої ради нацбезпеки цієї країни. Ці офіційні особи повідомили, що заява депутата не відповідають офіційній позиції Ірану. Але, як відомо, диму то без вогню не буває. І от зараз у Олега Ляшка, лідера радикальної партії, ми спробуємо дізнатися, а про що цей от незрозумілий фінт іранського політика говорить? Ну, така заява, яка, ну, вона не є однозначною по своїй природі. Насправді все було зрозуміло одразу, коли 8 січня наш літак був збитий російськими ракетами, але іранськими військовими. І було зрозуміло, що Іран не буде проводити незалежне розслідування, а будуть покривати цей злочин. Саме тому я тоді виступив і зараз звертаюся до президента Зеленського провести переговори з лідерами країн, пасажири яких були на тому злощасному рейсі, і створити міжнародний трибунал для розслідування цього злочину –
Перше, треба встановити об'єктивну картину, чи це була випадковість, чи це були навмисні дії, спрямовані на знищення пасажирського літака. І друге, заради справедливості, заради пам'яті жертв цього трагедії, притягнути до відповідальності тих, хто цього зробив. На превеликий жаль, тоді українська влада не проявила необхідної рішучості і упертості для того, щоб ініціювати цей міжнародний трибунал. Вони повірили заявам політичного керівництва Ірану. У підсумку це закінчилось тим, що тепер самі іранці розказують, що літак збили правильно, що військові діяли правильно. Україна до цього часу не отримала чорні скриньки збитого літака. Я вже не кажу про компенсацію, яку мали б отримати родичі від іранської влади. Тому я вважаю, і ще раз звертаюся до президента Зеленського, ініціювати міжнародний трибунал. По-іншому ми справедливості не доб'ємося. Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо за участь у нашому ефірі, за відповіді на питання, за коментарі. Друзі, Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був із нами на зв'язку.